звук усіх. І невеличке приємне оголошення, колеги. Слово нашим спікерам. Це голова Центральної виборчої комісії пані Володимира Сліпачук. Таке прохання від нас за можливості приймати всі ці протоколи. Але вже на сьогодні можна говорити, що таких подій, які б підставили під сумнів проведення цієї парламентської кампанії, не було. І вона є така, що звершилася. Шановні колеги, я хочу окремо підкреслити, що незважаючи на літній період, все ж таки була досить велика активність наших громадян. Тому що вибори влітку – це питання специфічне, але це ж певною мірою відображає те, що політичний настрій суспільства досить високий. Ще інші комісії, я назвала декілька з тих, це не стосується передачі, ще раз. ОВК йде велика причина цього. Цього разу Центральна виборча комісія демонструє чудову швидкість обробки даних, поки що електронних. Станом на зараз, станом на ранок, оброблено в електронному вигляді і надано інформацію більше ніж 40% виборчих дільниць. Наголошу, що на президентських виборах швидкість була навіть трошки нижчою, але зараз ми маємо два виборчих бюлетені, і комісії працюють, скажімо так, вдвічі з більшою інтенсивністю, однак це не заважає і дільничним, і окружним виборчим комісіям належним чином організувати роботу і демонструвати дуже швидкі темпи обробки інформації.